Як влаштувати дитину в дитячий садок? Очень хочеться частичку себе віддати, особливо діткам. Куди звертатися, якщо втратили банківську картку? Які документи необхідно зібрати для вивозу тварини за кордон? Що робити, якщо ви стали свідком ДТП? Відповіді на буденні питання у програмі «Городничий». Спадщина. Рано чи пізно для більшості з нас наступає момент, коли доводиться отримувати майно наших близьких. Аби все відбувалося за законом, доводиться витрачати чимало часу та сил. У сьогоднішній програмі ми спробуємо пояснити, з чого починати і як довести до кінця справу оформлення спадщини. В першу чергу юристи радять не панікувати, з'ясувати, чи претендують на неї інші спадкоємці. І лише тоді починати діяти. Спадкоємцем вважається той, хто у разі смерті близької людини має право на її майно. Аби отримати право на власність, слід звернутися до нотаріуса протягом 6 місяців та подати необхідні документи. Юристи кажуть, спадкування буває двох видів – за нормами закону чи заповітом. Згідно останнього, права на власність можуть отримати не лише фізичні, а й юридичні особи. Якщо написано завіщання, то наслідство отримує той, на кого написано завіщання. І ніякі очереди не працюють. Якщо завіщання немає, то є дійсно очереди отримання наслідства. За життя людина може зробити безліч заповітів, та дійсним вважається останній. Попередні втрачають свою силу. Другий вид передачі майна у спадок за законом. Він вступає в дію, коли заповіт відсутній, або ж у ньому не описане все майно. Буває, що спадкоємці відмовляються від права власності. П'ять черг спадкування. Першочергове право на спадщину мають діти, батьки, а також чоловік чи дружина. Спадкоємцями другої черги є рідні брати, сестри, а також дід та баба. У третю чергу право на спадщину мають рідні дядьки та тітки. До четвертої черги спадкоємців входять особи, які проживали зі спадкодавцем сім'єю не менше 5 років до відкриття спадщини. До п'ятої черги належать родичі померлого, а також утриманці спадкодавця, не члени родини. Любой человек из последующей очереди может претендовать на наследство, если нет никого из предыдущей ранней очереди. На спадок можуть претендувати не лише прямі родичі, але співмешканцям спадкодавця доведеться довести, що жили сім'єю не менше 5 років. Якщо на утриманні спадкодавця знаходилась непрацездатна людина, але не була вказана в заповіті, вона згідно закону отримує четверту частину спадку. Права на спадщину не мають батьки, які були позбавлені батьківських прав, усиновлювачі та повнолітні усиновлені діти, які ухилялися від утримання спадкодавця, люди, що жили в громадянському шлюбі або розлучені. Оформлення спадщини проводить нотаріус. Державний чи приватний – різниці немає. Ніяких взагалі документів не потрібно щось видумувати, наслідство оформляє нотаріус. Нужно прийти к нотаріусу. Любое наследство оформляет только нотаріус. Нотаріус говорит, какие нужны документы, какие бланки заявлений заполнить тут же у него, которые он предоставит. Если есть какое-то наследуемое имущество в виде недвижимости, земельных участков, транспортных средств, и если есть документы на это имущество, можно показать нотаріусу. Если нет, нотаріус дает запросы в ГАИ, в регистрационную службу, в земельную службу, в банки, где есть известно, что счета вкладчика, вам же банк не даст данные, потому что есть банковская тайна, если вклад у человека. Поэтому говорите, вот у умершего человека, по нашим данным, есть вклад в таком-то и в таком-то банке. Нотариус дает запрос, нотариус отвечает, нотариус оформляет наследство. Загалом за оформлення спадку доведеться віддати кілька тисяч гривень. Якщо ж бажання та часу немає, спадкоємець може відмовитися від своєї частки. Зробити це слід теж протягом 6 місяців. Потім вона переходить до інших родичів у черзі. Разом із боргами, якщо такі є. Наслідник відповідає за борги умершого чоловіка в розмірі наслідуємого імущества. Тобто, якщо у умершого були борги, его кредиторы имеют право предъявить требования к наследникам, тоже в определенный срок предусмотренный законодательством, и только в размере наследуемого имущества. То есть, если там долг, там, условно, миллион, а наследники унаследовали там что-то в размере 100 тысяч, то претендовать можно на 100 тысяч, не на весь миллион.
Якщо ж спадкоємців ані за повітом, ані за нормами закону немає, долю майна вирішує суд. Зазвичай воно переходить у власність територіальної громади за місцем знаходження. З вами була програма «Городничий», ваш путівник у хитросплетіннях буденностей. Ми знаємо, як віднайти відповіді на найскладніші питання. Якщо у вас такі є, телефонуйте та пишіть, і ми спробуємо вам допомогти. У наступній програмі ми поговоримо про те, як уберегти гроші на карткових рахунках від посягань шахраїв. У місті не існує проблем, з якими не впоратись.